Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де нашими захисниками було відбито 17 атак ворога східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 10 в районах Невельського та Первомайського. За даними українських осінт-аналітиків, російські загарбники знову поперли в колонами в районі Авдіївського Терикону. Зазначається, що близько 15 БМП з десантом на броні заїхали через Красногорівку на південь до Терикону і скинули піхоту. Втім, спільними силами всіх бригад, які є на цій ділянці, вдалося знищити більше половини техніки. Десант же розсосередився в посадках і наразі триває операція щодо його знищення. І от попри безперервні штурми, командування РФ не змогло захопити Авдіївку поставлені строки. Таку думку висловив майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. За його даними, окупанти намагаються штурмувати Авдіївку з трьох напрямків – з півночі, півдня та сходу. У них був дедлайн 14 грудня, адже передбачалося, що саме цього дня Путін оголосить, що знову йде на вибори. Тепер дедлайн перенесено на 15 березня, напередень самого голосування. Він зазначив, що стратегічна значущість Авдіївки не така вже й велика, а на лінії фронту нічого не зміниться, якщо сили оборони вийдуть з міста, не кажучи вже загалом про російсько-українську війну. Для захоплення міста у РФ було політичне підґрунтя, але зараз воно зникло, оскільки Путін вже оголосив про свою участь у президентських виборах. За словами Гетьмана, третя хвиля атак на Авдіївку вже захлинається, тому ЗСУ не доведеться виводити війська з міста. Він прогнозує, що четверта хвиля наступу, якщо і буде, то ближче до середини березня 2024 року. Він додав, що попри погіршення погодних умов, окупанти продовжують атаки, оскільки в них немає вибору, в них діють загороджувальні загони і практикуються розстріли за відмову йти в бій насмерть. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, на цій ділянці фронту противник продовжує нарощувати бойові спроможності свого артилерійського угруповання. Зокрема, за рахунок використання високоточних модернізованих 152-мм артилерійських снарядів типу «Краснополь-2», вогневі підрозділи 1-го артилерійського дивізіону, які розгорнуті саме на Авдіївському напрямку, вже отримали до складу свого БК більше 80 одиниць таких снарядів. За певними даними, дальність стрільби цим типом боєприпаса може складати до 26 кілометрів. Російське командування планує використовувати даний тип боєприпасу у зв'язці з БПЛА, оснащеного оптико-електронним комплектом підсвічування та наведення за допомогою випромінювання лазерного променя та даного боєприпасу. Окрім цього, така сама поставка снарядів типу «Краснополь-2» запланована до складу вогневих підрозділів 120-ї артилерійської бригади. Також варто відзначити те, що командування противника розгорнуло принаймні дві ударно-розвідувальні групи зі складу 24-ї окремої бригади спеціального призначення, оснащених ударними БПЛА типу «Ланцет» для цілеспрямованих ударів по бронетехніці, засобам ППО та артилерійським системам ЗСУ в районі Орлівка, Ласточкіне, Сєвєрне та Тоненьке. Що стосується втрат ворогам, то в районі Степового наші військові уразили російські оборонні рубежі на кадрах роботи військових 47-ї окремої механізованої бригади. Зазначається, що спершу окупантів виявили наші розвідники, які передали координати операторам FPV-дрона. Як можна побачити на цих кадрах, вони досить ефектно і влучно знищили ціль. Також в цьому районі військові знищили російський БТР. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як за допомогою БПЛА було ефектно знищена російська бронемашина. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші захисники ліквідували 413 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано один танк та одну СПГ. Ще 17 одиниць техніки ворога було пошкоджено, зокрема 8 танків та 7 бойових броньованих машин. Варто додати, що без захоплення Авдіївки неможливо виконання однієї з заявлених цілей російського вторгнення – повна окупація Донецької області. Не виключено, що поставлено завдання зайняти місто за будь-яку ціну, незважаючи на втрати. До того ж, росіяни, вочевидь, хочуть це зробити до виборів у березні 2024 року, щоб укріпити підтримку Володимира Путіна. Ворожим генералам абсолютно байдуже, яких ресурсних втрат вони зазнають. Для них вкрай важливо відсунути сили оборони України подалі від Донецька, створити навколо нього зону безпеки. Відстань між Авдіївкою та Донецьком близько 15 кілометрів, а це означає, що поки наші сили там, завжди буде загроза для окупантів. Росіяни намагаються оточити місто з флангів. Між північним та південним наразі близько 7 кілометрів. Через цей коридор йде вся логістика захисників Авдіївки, причому асфальтована дорога тут лише одна. Вона проходить через село Орлівка. До неї від крайніх позицій противника близько 3 кілометрів, і частково дорога вже перебуває під його вогневим контролем. Інші шляхи – це ґрунтові дороги, які вже стали важкопрохідними для техніки. Таким чином, бездоріжжя вже створило наступальним силам противника великі проблеми, оскільки вони перейшли до тактики атаки малими піхотними групами.